Прогноз погоди на 25 липня, понеділок. Схід сонця о 5 годині 22 хвилини, захід о 20 годині 34 хвилини. Місяць у Овні, іде 22-га місячна доба. Наші пращури вірили, що в цей день роса наділяє красою та спокоєм. Також ви не помітили, якщо цієї ночі немає роси, а в низинах туман – на негоду. А якщо нічна роса не просихає – бути грозі. У цей час зацвітають гладіолуси. А ось якою буде погода 25 липня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 25 липня у Миколаєві та області на нас чекає ясна погода. Без опадів. Вітер північно-західний 2,4 метри за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 42%. В Миколаєві нічна температура досягне 19 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 29 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 26-30 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!